А що це, Ольга Леонтьевна? Це ваша шуба? Я сказала, що я купила. А де таку взяли шубу? Ну, На гуманітарку? Що, серйозно? Обалденно. Ви продати хочете? ну а що ж, чого вона буде валяти? А чого ж ти її вдівала, вона була хороша на тебе? Потому що А ну ти накиньте їй на багато. себе. Стой. Ти багато їш і поправляєшся. Такая подкладочка, ребята, сейчас я покажу. За сколько продаете, Ольга Леонтьевна? Та є що тут. Не, ну вот ваша цена, сколько ви хочете? Ну, скільки? Так продай, І що що такі хороші? Ще ти мамі купив. О, Та на маму, Ну вона не сходиться, да. ну не сходится, да. Це така Ну красиво, тут я капюшон классный, да. Хороша, с сплошным капюшоном. И сзади такие два зайца. Должны знать, сколько цена. щоб продавець, раз, по-друге, щоб я другу купив. Да ну хай вон. Та що? Ну а скільки ти хочеш? Вона, теж на кілограм по